Відзначити державне свято – День народження України. До селища Підопригори на Лебединщині з'їхалися тисячі людей з різних куточків країни. На масштабну подію серпня «Квартал Фест» гості чекали рік. Дуже супер тут, дуже красиво і багато людей. І тут мені подобається. Відчуваємо підйом емоційний, відчуваємо радість від того, що в нас вийшло все, ми сюди попали, ми приїжджаємо сюди другий рік під Опригори. Що ми ще відчуваємо? Відчуваємо розгубленість, бо не знайдемо наших, де вони. Єднання, напевно, так? Так. Також, тому що Україна велика, да, єдина. Ну тут, звісно, не вся зібралася, але дуже багато людей. Да. Да, тут дуже позитивна атмосфера, тому що ну як, людей переповнює радість, тих, хто знаходиться тут. Радість від усього, що тут відбувається. Не тільки виступ кварталу, взагалі багато тут чого відбувається. Я дуже довго хотів сюди поїхати. У прошлому році моя мама їздила сюди і їй дуже сподобалось. І на цей рік я теж заходив і ми поїхали. Як тобі тут взагалі? Мені дуже подобається. Що саме? Що ти тут зустріли? Побачите? Я тут зустрів своїх фанатів, кумирів, акторів серіалу «Школа». Зробив з ними селфі. І я дуже задоволений. Дуже класно. Звісно, зараз взагалі як розпочнеться, вийде 95-й квартал, ми взагалі будемо. Звісно, так. Да. Мені подобається особливо географічне положення. Красиво, можуть усі можуть насолодитися концертом, усі можуть побачити гостей, які приїдуть. У позапрошлому году дуже красиво було, там Дідзя виступав, Ірина там ще Федишин чи хто. Дуже класно було, зручно, удобно, приємно. І видно. Да, головне видно, дуже-дуже класно. Ті емоції не перевершені, хоча зараз всі тільки збираються, але я вже собі уявляю, як через годину тут буде людей більше, ніж 150 тисяч. Це буде справжній кайф. Україна, з днем народження! Публіку розважають зірки естради, звучать хіти у виконанні заслужених артистів України. Просто неба. Гості пригощаються різними смаколиками, роблять селфі з акторами, діти бавляться на батутах, а дорослі переглядають фільм «Слуга народу 2». Для мене і для моїх колег, депутатів з Батьківщини, стало традицією. Ми приїжджаємо вже декілька років поспіль на День Незалежності сюди, в Підопригори, дивитися разом з усіма сотнями тисяч глядачів квартал. Так що будемо і святкувати, і квартал дивитися. Просто прекрасна така демократична атмосфера, чудовий настрій, який буде тільки нарощуватися. Я думаю, що сьогодні в черговий раз всі поїдуть з цього прекрасного місця з піднесенням, в хорошому настрої, з новими жартами, в чудовій атмосфері. І я би хотів побажати в День Незалежності України, по-перше, всіх привітати, щоб наша країна ставала сильнішою, щоб вона ставала успішною, і щоб ми якомога більше мали можливості жартувати. Тому що якщо буде хороший настрій, будуть жарти, буде сміх, у нас все вдасться. Треба побільше позитиву. І я хотів би побажати цій чудовій команді людей, які дарують українцям хороший настрій, аби в них і далі це виходило. Нехай вони дарують побільше гумору для України, тому що він дає натхнення, щоб робити нові справи в піднесеному дусі. Те, що ми зараз бачимо тут, це фантастика. Я ніколи в житті такого не бачив. Я знаю про фестивалі всесвітні, які відбуваються. Не знаю, в Великобританії є знаменитий такий фестиваль в Глестенбурі. Він музичний, і на нього там квитки продаються, не знаю, тільки в інтернет виставили, за годину вже немає квитків, зі всього світу приїжджають. От я хочу
щоб цей фестиваль він ще був не 150 тисяч, а 200-300, і щоб з усього світу сюди приїжджали, тому що тут повинно дивитися та природа, яка тут є, та атмосфера. Це фантастика. Дуже хочеться бути частинкою маленькою цієї фантастики. Удивительна атмосфера такого патріотизму, Дня Незалежності. Я думаю, що тут воздух і емоції значительно чище, ніж в Києві. «Квартал-фест» за ініціативи нардепа від Сумщини Владислава Бухарєва проходить в Лебединському районі вже вчетверте. Вхід для гостей вільний. Ми бачимо таку кількість людей, коли бачимо, що на наші чудові краєвиди вони приваблюють для себе творчі колективи, а особливо провідні в Україні, особлива подяка, безумовно, нашому дорогому кварталу. Подяка народним депутатам і народному депутату Владиславу Бухареву, який допомагає в організації цього свята, і всім тим, хто долучився. Хотілося б, щоб таке свято, таке піднесення, яке саме сьогодні, в День Незалежності нашої країни, щоб ми з таким духом єднання, духом свята, пройшли весь наступний рік, і в наступному році ми також проводили тут таке свято. Щоб, бажаю кожному з вас, щоб ви сьогодні отримали масу задоволення, масу позитивних емоцій. Гумор, він допомагає нам всім. Сьогодні ми побачимо чудовий виступ кварталу, і без гумору в нашому житті неможливо. І для влади гумор також має бути корисним, оскільки ми також маємо бачити свої недоліки, які нам показують, в тому числі, і наші шановні артисти. Тому давайте разом всім подякуємо кварталу, подякуємо... Дякуємо організаторам і будемо святкувати сьогодні всі разом. Я хочу подякувати сьогодні кварталу за те, що студії «Квартал 95», за те, що вони мають таку патріотичну позицію, що дуже актуальна є сьогодні їхня позиція патріотична в нашій Україні, коли треба сьогодні боротися за те, щоб в нашій країні був мир. Я сьогодні вітаю всіх сумчан, вітаю всіх гостей нашого міста, нашої області за те, що вони є такими усміхненими і за те, що вони є такими, які бажають об'єднатися і зробити щось добре. Переповнюють такі почуття і, знаєте, кожен рік відчуваю, що саме на цьому фестивалі, що разом, коли ми об'єднуємося, то, мабуть, немає таких ворогів, яких би ми не подолали. Як мені здається, самі кращі сумські патріоти збираються якраз в цьому місці для того, щоб разом з 95-м кварталом відсвяткувати це прекрасне свято – День народження України. І тому з величезним задоволенням хочу привітати всіх українців з Днем Незалежності, в першу чергу побажати нам миру і побажати в цей день розвитку економічного, соціального, і щоб це свято було днем гордості кожного українця. До виходу на сцену лічені хвилини, але й за лаштунками кварталівці не припиняють жартувати. Приймаю сюди, добре, дуже вкусно, велика територія, неперевершена атмосфера. Таке свято, атмосфера повинна бути тільки така, як в Підопригорах. Тому що тут люди, знаєте, вони не прийшли сюди, знаєте, хоча ні, вони прийшли випити, я вам так сказав. Прийшли випити за свою неньку Україну, привітати її з 27-річчям. Я думаю, що вони отримують кайф, зараз вийдемо на сцену, перевіримо це. Помилки вчорашні. Щоб всі жили багато, щоб всі друг друга любили, ніхто нікого не обіжав, щоб був мир в нашій прекрасній країні, яку ми дуже сильно любимо. На самом деле, завжди атмосфера дуже класна, і я знаю, зараз Сорочинська ярмарка йде, але, по-моєму, тут людей більше. Тут кайф, погода, природа, люди, все замечательно. Я бажаю цей день, День Незалежності, 27-ма річниця, що бажаю? Перемоги. Мира, щастя, злагоди, і хай вони повиздихають, ви знаєте про кого я. Здоров'я і берегіть сім'ї. Глядачі під пурхливі оплески зустрічають шоуменів. Цього року студія «Квартал 95» в повному складі дарує своїм шанувальникам ексклюзивну концертну програму, де ще більше гострої політичної сатири та нових пісень. В нашій країні все настільки політизовано, что о политике говорят все, даже дети. Да, и поэтому не случайно представляем вашему вниманию выпуск политических новостей, но на телеканале «Детский мир». А внимание на экране! Внимание на экран! Итак, Международный валютный фонд пообещал Украине новый транш –
Правда, до простого народа деньги вряд ли дойдут. Кормушка рядом была. Естественно. Дональд Трамп известен своим неординарным чувством юмора, и их недавняя встреча с Путиным началась с троекратного поцелуя. Любовь зла, что поделаешь. Да. Да. А вы знаете, если говорить о любви, то у Олега Лешкова совсем недавно была свадьба. Правда, мало кто знает, что до свадьбы был еще и мальчишник. Да, там тоже, знаете, кричали «Горько», поверьте, это зрелище не для слабонервных. Да. Юрий Луценко заявил, что агент прокуратуры ловит коррупционера за коррупционером. Работает, работает. Да, но представьте, Петр Порошенко ждет звонка из Международного валютного фонда. Нарешті дождався. Ну так, зачекався. Братья Кличко в детстве хоть и дрались, но делали это по-братски. Но не за горами уже президентские выборы. И по всем соцопросам Юлия Владимировна снова их проиграет. Итак, представьте, 2019 год. Юлия Владимировна спустя 5 минут после оглашения результатов. Надеюсь, до этого не дойдет. Жестко. Позитивно все-таки. Петр Порошенко и Владимир Гройсман заявили, что экономическая ситуация в стране стабильная, и они полностью ее контролируют. Что, не на дне же, не но на что-то дне же, конечно. Ну и напоследок поговорим о детстве знаменитостей и узнаем, как все начиналось. Итак, Майкл Джексон и его первая лунная походка. Хороший лайфхак. Кстати, один из аниматоров где-то сейчас работает, показывает это движение, где-то найдете его. А также представьте Оля Полякова и ее первый кокошник. Угу. Вот такие они наши дети. Смотрите, детский мир, не забывайте улыбаться. Девочка, девочка моя, потанцуй. Ты со мной, осчастлив меня, покажи себя. Девочка, девочка моя, будь всегда. Ты со мной, не бросай меня. Ну, в общем, мордобой набрал масштаб геополитики. И стало ясно, хуй-ху, где геи, где политики. Зевак соседних сол полно, все в роли спастерегача. Глаза у всех залитые, не видят махача. В один момент пришла мысля к соседу сбегать за ружьем. Но вспомнил я, что у него в ружье всего один Макрон. Короче, дрались то, чем мог, руками и ногами. Когда совсем не стало сил, то мерились друзьями. Ну, в общем, вот такой сюжет. Конца пока не видно. Но я уверен, не дадим мы девочку в обиду. И наш совет, когда типы к вам стрёмные приходят, не надо в хату их пускать, валите их при входе. Девочка, девочка моя, хорошо, потанцуй ты со мной, осчастлив меня,
покажи себя. Девочка, девочка моя, хорошо, будь всегда, ты со мной, не бросай меня. Дорогая, как я ждал, как я скучал. Как дела? Дела, ты знаешь, прекрасно. Ой, боже мой, что у нас прям так чисто. Так чисто. И цветы, и фрукты. Да, дорогая, ты знаешь, я так волновался в день твоего приезда, что начал убирать еще в день твоего отъезда. Ой, ну какой ты вообще, у меня смешной. А что Кеша накрыт? Кеша спит, все хорошо. Серьезно? Да. Я с Кешей тоже поздороваюсь, я соскучилась. Кешенька, привет. На! Свет, падла! Глаза! А что с Кешей? А что с Кешей? Ну, у него раньше вот тут вот везде перья были. Это такая летняя причесочка. А, да? Да. Шкура, алкаш, барыга. Что? Я не услышал. Шкура, алкаш, барыга. И сегодня у меня просто замечательные гости. Встречайте. Мэр Киева. Человек, который сам себя называет Донецк медицинских наук. Виталий Кличко. Донецк. Здравствуйте, Виталий! Здравствуйте, Елена Малышка! Виталий, я Малышева, запомните, пожалуйста! А я так и сказал, да. Виталий, в своей анкете вы пишете, что ваша группа крови второй взрослый. Правильно. И что пол ваш с подогревом. Все верно. А вы почему-то в пункте «Отметьте свои хронические заболевания» вы ничего не отметили. Почему? Так я их не отмечаю, это же не день рождения, зачем? Виталий, скажите, а вы давно проходили медицинское обследование? А почему? Я совсем недавно. Я делал флюорографию. Так, и что вам там сказали? Женщина там мне сказала: я такого никогда не видел! Что, у вас большие проблемы? Да, она мне сказала, что у меня большие проблемы есть, раз я неправильно разделся до пояса. Люблю свою родину, как дурак, ще не мерла мою, поднимая флаг. И пускай не раз меня развели, но ведь нету другой у меня земли. Я люблю свою родину, точно да, все ее прекрасные города. Но на Киев, Львов, на Донецк, Жанной, никогда и ни с кем не делил край слой. Атмосфера піднесена. Кожна хвилина з гумористами дарує учасникам масштабного фестивалю шалений заряд емоцій та незабутні враження. Очень круто, но холодно. Прикольно, хорошо, что наконец-то приехал в этот квартал. Вот так круто. Хочу побажати нам всім мирного неба, закінчення цієї війни, яка нас всіх дістала, я вважаю. І, звичайно, що кожному українцю щастя і успіхів в розбудові нашої держави. Ну, звичайно, хай наші діти, наші сім'ї будуть здоровими. Ну, ви бачите, скільки сьогодні сумчан, скільки наших мешканців. Я думаю, що сьогодні присутня вся Україна на нашому святі. Звичайно, що всім на перемоги на всіх напрямках. Видовищним моментом святкування стало масове виконання Державного гімну України, який заспівали в унісон понад 150 тисяч глядачів.